Там є картинка в ефірі, коли ще немає. А? Не знаю. Там є картинка, трансляція нема. Вчора вночі так само, там нічого. Давай бігом. Розмивочка. Я бачу, вже назад йду. Таких було ще 3-4 таких пробігів вчора, так що це не варто зразу бігти. Це не лякає? Звертайся сюди, я біля камери тут стою, біля нашої. Бачу. Лякають? Та сьогодні абсолютно не та обстановка. Тут дуже багато людей, вчора було мало. Зовсім інша ситуація. Кажу, тітушки влаштували сцену в цьому, в Маріїнці. Щось таке, щось читав вчора, сьогодні, верніше, вночі. Напиши. Що? Спитай, що відбувалося. Насправді? В ефірі. Тільки що було тренування. Ви могли спостерігати, наскільки швидко люди зорієнтувалися і змогли підбігти. Це не тренування було, це просто люди грілися. Люди дуже хочуть бачити в лице наших ворогів. Вони чомусь ховаються і бояться нас. То ласкаво просимо. А ви готові? Пекло! Того, що... А ви готові до того, що люди... Що не видно? Ну, не знаю. Не тільки я. Готові. Готові? Не сумнівайтеся. Всім падлюкам, які мене зараз бачать, так і передаю. Не сумнівайтеся, всі готові. Подивіться на фото. Так, да, я бачу, на... що... Ні, але хороша мобілізація, мені сподобалось.